Перепрошую. Добрий день. Маєте хвилинку? Це важливо, нам потрібна ваша допомога. Уявіть, що ви подорожуєте у космосі, ви шукаєте розумні форми життя. Ви подорожуєте вже досить довго, оскільки космос, як ви розумієте, доволі великий. Ви вже бачили мільйони планет, на яких не було життя, і нарешті помічаєте, Земля. Вона лише невеличкий острівець у порівнянні з усім космосом. Земля це маленька цятка води, гір і ґрунту, оточених тоненьким маревом повітря, аби ми могли дихати. Десь у космосі може бути життя. А на землі воно повсюди рослини, комахи, птахи, риби та інші найрізноманітніші види створінь, які можна собі уявити деякі з них прекрасні, деякі, якщо чесно, трохи дивні. А ще є люди багато людей, таких як ми з вами. Знаєте, це прекрасне і доволі розумне життя. Люди така сама частка життя на планеті Земля. Усе починається з маленьких зерняток і правильних умов для зростання та розвитку. Для цього усім нам потрібні ті самі прості речі: не мобільні телефони, кросівки або фейсбук. Ні. Свіжа вода. Чисте повітря та здорова їжа. Без цього ми довго не протримаємося. Хай які надсучасні будуть наші телефони. Добра звістка у тому, що усіх цих речей достатньо для нас на землі. Погана ж новина це те, що перед нами постають кілька проблем. Перша це проблема зміни клімату. Наш спосіб життя шкодить речам, що потрібні для нашого виживання, пальне забруднює атмосферу. У нас закінчується чиста питна вода. Усе це впливає на погоду. І це ще навіть не половина того, що нам загрожує. Другою проблемою є нерівність деякі люди, що живуть на землі, мають значно більше, ніж їм потрібно, а більшість людей не можуть задовольнити свої потреби це може призвести до бідності як несправедливо. Мільйони людей не мають доступу до медицини, яка забезпечила б їм профілактику хвороб або надійне лікування. У деяких куточках світу діти скаржаться, що мусять ходити до школи. А в деяких країнах діти взагалі не мають змоги навчатися. Чи це справедливо? Річ у тім, що ми самі спричиняємо ці проблеми, отже ми здатні виправити їх, якщо працюватимемо над цим разом і будемо більш винахідливими. Зараз усе поясню. Якщо замислитись, то всі живі створіння мають надможливості. Птахи вміють літати, а ми ні. Собаки відчувають такі відтінки запахів, яких ми не вловлюємо, іноді це навіть на краще. Рослини вбирають газ, яким ми не можемо дихати. Та перетворюють його на газ, який підходить нашим легеням. Але у людей є сила, якої не мають інші створіння ми найбільш креативні із живих істот. У наших головах повно думок, і нам чудово вдається щось створювати. Завдяки цьому ми вже не раз змінювали світ і долали тисячі проблем ми можемо зробити це ще раз. На щастя, у нас є план, успіх якого залежить тільки від вашої допомоги. У світі діє організація, яка представляє інтереси народів 193 держав. Її діяльність цілковито спрямована на забезпечення нашого мирного співіснування та співпраці. Можливо, ви чули про цю організацію? Вона називається Організація Об'єднаних Націй ООН щойно оголосила глобальні цілі сталого розвитку. До них входять 17 цілей, що спрямовані на захист нашої планети від зміни клімату та перетворення цього світу на безпечніше, надійніше та справедливіше місце, ми маємо досягнути цих цілей до 2030 року. Позитивний аспект наявності плану у тому, що ми зможемо час від часу перевіряти ступінь його виконання, поплескати одне одного по спині на знак підтримки, якщо все добре, та працювати наполегливіше, якщо є проблеми. До 2030 року лишилося небагато часу, саме тому треба підтримувати одне одного за допомогою нових ідей. По перше, можна зробити так, щоб усі знали про ці цілі, тому дізнайся про них більше, розкажи кожному та попроси розказати знайомим. Також подумай, чим ти можеш допомогти. Якщо розумно і економно споживати їжу, воду або енергію, це збереже нашу планету. Важливо також захищати права кожної людини. Всього є 17 цілей, а це величезне поле можливостей. І нам потрібні нові ідеї і нові погляди на те, як реалізувати наші плани. Наприклад, подумайте, чи впливає те, якої ви статі, на відчуття вашої безпеки та захищеності, на коло друзів або на місця, які ви можете відвідувати, чи може ми знайдемо нові шляхи очищення води та перетворення її на питну? А можна переробляти свої відходи. Що ще, на вашу думку, ми могли б зробити? Ми всі живемо на землі та залежимо від неї. У нас багато різних культур та планета одна. Якщо ми дбатимемо про неї і одне про одного ділитимемося тим, що виробляємо, будемо справедливими, ми матимемо все, що нам потрібно. Може, колись ми знайдемо розумні форми життя на інших планетах. А тим часом перевірмо, наскільки розумно ми можемо поводитися тут, для загального добра, вдома, на нашій землі. Така моя думка.